зі школи синок мій приніс. На аркуші Путін стоїть повний зріст. Окремо від тіла лежить голова, а знизу в куточку красиві слова. Піди втопися у річці глибокій, або поголені дроти лизни. Копни отруту чи кинься під потяг, або з кремлівської вежі стрибни. О, що б ми робили з тобою, козел? Сам чорт нам сказав би, що це безпреділ. Тебе замочити кортить усім нам, щоб ми не сварились. Давай краще сам! Полися нафтою і підпалися, природним газом подихай з труби. За дві ноги до смерек прив'яжися, тупим ножом харакірі зроби. Піди з гармати застрелься у скроню, руками фуру на трасі спини. І на Троєщині без охорони ти в пацанів сигарету стрельни. Зніми труси, покорми алабая, налив джакузі собі кислоти. В Херсоні крикни «Привіт, Ніколаїв!» Тримай гранату, рахуй до п'яти. Строми у дупу собі арматуру, а потім зверху бетон заливай. Ти сам свою засуди диктатуру і сам себе за протест розстріляй. Путін!